Так, добрий день. Пізно. Розноса? Ага. Розноса. Розноса. Розноса Ринана. Ні-ні-ні, обов'язково. Дайте якусь велику тарілку. Ні, що нам красиво. Ну, в мене немає маленьку кашу. Я реально. Ми зібралися сьогодні з такою найкращою подією. Нашої колеги ювілей. Тож хочемо вам, дорога Надія Григорівна, привітати в цей день і поважати. Щоб світ наповнився теплом і добротою. Всі зустрічі, щоб радісні були. Щоб вам скорилась висота за висотою. І щоб всі дні безхмарними були. У мрію віруйте і не скоряйтесь долі. Здоров'я вам, надії і любові. Спасибо. Дальше, дякую вам. Наступні 55. При повному здрав'ї і умінь цвісти і пахнути аж до 110, а далі як хочете. Ну, спасибо. Що я тобі поганого зробила? Мені так багато. А це пишіть, складайте, носіть, а ми будемо читати. Творіть. Творіть. Спасибо, дівчатки. А ми будемо читати. Добре. Ідіть взагалі. Так, взяли там, мадам. Так, квіточка ви мала. Тортик, ви старались. Тортик. Я не можу взяти. Дай чоловіку тарілку. Хліб для хліба. Тіша передала вітання. Це треба було місяць збиратися. Тіша передала вітання і подарунок. Ой, яка красота, прелість Божа. Я не сказала спасибо заранее. Він сьогодні позвонить, ви скажете. Коля, гляньте, красиво. Так, девочки, заходьте, будь ласка, тут. Так, нет, наверное, не туда, а уже не, туда. Ні, зразу хай зайду і хай розберуться, сумки поставлять, руки помиються. Точно. Ой, все. Ой, дякую. А ми ж тут всі, а ми так голосно видумали, ми перші. Так, перші. Добрий день. Знімай, знімай всіх їх, хай вони гарні. Мама перша. Я з базару. Я вас чекала. Чекала, Ірина з мене казала, чекайте 10 хвилин. Чекаю. Ну, бідненька, чекала довго. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Де вона назбирала? Я так у біля Мірося Світа. Там ні, біля Мірося Світа. Світа. Да, я дуже сяду. Да. Сідай. Так, ви тут сідайте. Коля, сідай. Ні, ні, ні. Ну, тоді сідайте на диван. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Ну, дивіться, вже бачиш. Там ще Світлана Яківна. Да? Так, пішла. Рядом сідай з нею. Ні, завжди Світлана Яківна ще буде. Зараз. А ми приведемо великий стульчик. Бомба. Якщо поки не пізно, можете сідати. А Мірося? Там Ірина. А буде? Ой, а я Яківна. Ой, то тобі подушечку. Можете на подушечку сісти, щоб було? Подачу? Ну що, братці, в чому зібрались сьогодні? Да, от іменно. Ну, перше слово мужу. Да, як мужчина відкриває бал. Так, на нас, летіться, пожалуйста. Я з шампанського не привик, ну, прийдеться попробувати. Що це таке? Мірося, не травмируй мене. Мірося? Самое интересное, соседей нет наверху. Они уехали. Они уехали. Я же прожал, мне последнее было. Они уехали на свете. Ладно, чтобы я не рухнула, чтобы я была закрыта. Боже, чому ти стріляє? Вип'є шокну і хай буде. Ну, подивіться, прекрасно. Чому
Стріляли, стріляли, дівчата. Я вчора попитаюся на вибачення. Тому що воно замерзло в морозилку. Ти ж казав, що це. Ну, Света сказала, що можна в морозилку. Ну не волнуйтесь, ну не сильно, я тоже волнуюсь. Меня в дрожь бросает. Надя, забери свой костюм. Я для себя для начала себе. На каком ми мене проводили? Голос? Так, да, святий чоловік, знаєш, він завжди так тихенько, що ми дуже не чуємо, я теж так можу. Якби я не відсунула, коли приходила, то так тільки мимо, знаєш. Він сам не чекав, але... Щоб всім платила хоча б, то прийдеться вторую відкривати. Це жалко дуже. Ну і що ж, то що? Все, собі нам і все, собі. Ну давайте я розголюю, щоб мені оставалося. Правильно. Мені не треба, я не люблю. Ти не любиш? На сторону поставлю, тобі себе поставлю. Наліто. Давайте ще по дві капельки. Іменно, що не капельки. Іра, подставляй бокал. Де ти, Іра? Я? Хотіла. О, я люблю. Ні, а там, мені кажеться. Ні, ні, ні. Ірі, послідній, де Ірі? Оцінько, оцінько. Все до кінця. До кінця. А це чому? Це ми знаємо, чому. Я лишилась на спідниці. Рабіли. Чого ти висіриш? Це теж я задумала. Слава Богу, одної посудини менше осталось. Так куди ви сідаєте? Не сідаєте. А чого ви сідаєте? А, що? Дужнали місів. А, віртуоз, так? Ну, так. Ну, добро. Давайте. Що ти там себе накапав, Коля? Я ще не п'ю. Ну що, братці? Практично всіх я вас знаю, ви мене знаєте. Ми зібрали сьогодні по тому случаю. Она не любит этого. Забыл. Ну, конечно, ну сколько лет. Ну, что я могу сказать? Собрались по тому случаю, чтобы ну, какой-то промежуточный юбилей маленький Надежде Григорьевне спраздновать. Ну, справим, куда мы денемся. Жизнь есть жизнь. Бог поможет, мы тоже поможем ей. Встретить ее. Ну, сколько сил хватит. Как у кого. Ну, что сказать. Надя молодец. Сегодня дети поздравили. Внуки. Слава Богу. Поэтому дай Бог здоровья тебе, Надя. Всего наилучшего. Спасибо. Давайте выпьем. Дай Бог. Ну, все. Чтобы были только слезы радости. Дай Бог. Дай Бог. Дай Бог. Чтобы еще пары шарминские пары. Я почти аж на диван вылезла. Ну, место мало, ну что сделать? Ну, дай Бог. Дай Бог. За вас. Я... Ой, а вас не... О, то ей не надо, господи. На тебе чуть-чуть. Секунды. А чему? Ну, 42 секунды можно пройти между первой и второй. Это же вырубала. Так и я могу так же. Там следующий. Я бы под свою. Твоя? Подавай. Ну, извините. А может, Нина ехать? Нина. Не, ну, у меня рука не протягивается. Я с тобой покажу. Ну, да, я поем, то что, и я достану. Дальше. Двумя руками, как конвейер, должен работать. Потому что вы что, до 12 ночи думаете еще тут? Ну, 2 часа, и все, хватит. А мне бы много плату. Ну, 750. Берой, знаю, тут пузырек. Не всім. Ой, а мені це повинно. А там десь я поставлю, я буду щасливо. Ну вип'єш, горілку. Ну, не это следующий раз. Ні, не, ну стакан, значить, тільки тоді вино. Чуть-чуть нужно. Ну, в тазике. Ну то что тазик? Где что тазик? Это еще не тазик. Тазики будут позже. Ну, теперь можно тосты говорить. Кто хочет, поднимайте себе.
Навіть довше, мабуть, ніж твій чоловік, так що... Довше, звісно. Ми маємо право вважати тебе найріднішою для нас людиною. І прекрасні студентські роки, прекрасна подруга, любима моя кума. І взагалі дуже хороша жінка. Правильно Коля казав, як мама, як жінка, як бабуся. Це ідеал для всіх людей можна наслідувати. А за її добре серце, творчу душу, за її цей творчий світ, в якому вона зберегла те все своє душевне тепло, хоч не завжди так легко, правда, дівчата? Часом є розчарування, все. І за те, що вона зберегла в душі поезію, тобі рядочок поезії. Хай накоє тобі, зозуля, сотню літ у сонячнім зеленім блузі. Хай стелить сад під ноги яблунь цвіт. І завжди будуть поруч вірні друзі. Дякую. Щастя тобі, кума. Дякую. Дівчата, до дна за такий тост. Нельзя менше. За нас. Самі вірні, правда? І за нас. Дай тобі, Боже, ну, тостяк є стоя. Я як тостяк стоя до дна, дай тобі, Боже. Вперед. Не, ну что? Понимаете? Сил, конечно. Я не был ни разу на курорте, но я знаю, что это такое. Приезжаю сейчас, да и сил нету. Коля, это больше то самое, что в командировке-то есть. Это еще, хуже. Там же кормят, понимаешь? А там в командировке за свои деньги надо питаться. Ну за свои, я кто может. Тише так, дорогие товарищи. Вот так, как осень, самая щедра, самая богатая, теж на столе. Вообще. Так і багатство душі надіжувальне. Ми її знаємо дійсно, Мирося правильно сказала. Кольненька, раніше тебе дракує. Я пам'ятаю стілух, я пам'ятаю все. А що до того не пам'ятаєш? Я пам'ятаю, що на углу стояла, як маятник, тут дальше. Це дурость була, молодість. Іти или не іти, в окно глянь. Іти или не іти. Они мне признавались, когда их это самое, потом они мне, ну как, так рассказывали. Господь Бог, что называется, наделил Надю нашу всем отлинными талантами, всем богатством. Это вообще мастер на все руки. За что бы она ни взялась? Внуку штаны пошить, пожалуйста. Связать, вышить, пожалуйста. Кулинарные способности вы уже определили. А то, что талант писать... Те, що талант творити, то ми в школі всі все це бачимо і знаємо. Значить, давайте вип'ємо за те, щоб ті всі таланти далі примножувалися і далі розквітали. І ще хотіла я ще кусочок сказати, що благодаря тому, що така сім'я, така сімейна обстановка, що так розквітає наша іменинниця. Ви подивіться на цю пару. Розові голубки! Щоб любов і злагода між вами була. А про дітей говорити не треба, тому що прекрасні діти, прекрасні внуки, прекрасна сім'я. Тільки в цьому домі таке могло бути. Да. За хорошим мужем хороша жена. Що ж я люблю, коли мені гладять. Я люблю, ти не любиш, я люблю. Давайте когда женщина меня гладит, я обалдею. Не казав. Любов, злагоду. І мир в сім'ї. Просто як президент. Давайте не буде тягнутися, бо буде. Я тебе дуже все читаєте, правда? Ще трошки забудете, що. 33-й за шалену любов, 7-й, 27-й, 21-й. Ну, як у кого? Ну, давайте. Костяра, я, наприклад, пила стойку. Найперше. Удачі і подякувати вам. Дякую, що ви такі от є. І вселяєте в нас молодих. Молодих, в нас молодість вселяєте. Вона що, не молода? Ізвини, дорога, не обіжай мою жену. Вселяєте в нас молодість і на снагу. Дякую вам за все. Дякую.
Девочки, вы мальчики, вперед. Гусары пьют стоя. Да. Так как гусаров нету, пьем сидя. Не так, звичайно, довго, як кума, подружка. І як чоловік. І так, не так, як чоловік, але за цей короткий час я зрозуміла, побачила. Надія Григорівна – людина душі надзвичайної, таких людей мало. Як би тобі не було на душі, чи весело, чи сумно, завжди хочеться прийти і поділитися з тим. Надію Григорівну, правда? Говори. Ні, я почекаю. Дід йде. Який дід? Сусід. Що не буде? Ей, хватить сьогодні. Немного не п'ю. Молода жінка. Ой, так хорошо, босово, то ж на поверсі, то тепленько, добренько. А у тебе холодно? Ні, літом ні. Іди сюди, тебе знімаю, не роздягайся. Тебе все ждуть уже. Іра, ти на скільки обіцяла прийти? А, чупала. Три. А ще скільки? Три. Дві минути четвертого. Ну так, ну став в кабіні на найближче. Ні. Туди не треба. Я значить, завжди хочеться прийти до вас і поділитись, так? Чи радість, чи сум. Завжди, правда? Я тут такий частий гость, правда, надоїла, ні? Іноді. Крайній мені не хотіла, чесно. Ну, потерпіть. Коли не потерплю, скажу. Хорошо. Я віршовані привітання приготувала, можна? Але я так готувала від нас, від кафедри, то так, мабуть, добре, від нас. Ми раді вас привітати, щастя і здоров'я в житті побажати, мирного неба, ясного сонця, хай воно світить у ваше віконце. Хай в хаті у вас будуть злагода і мир, а лихо нехай обминає паї. Хай діти і онуки шанують завжди, щоб ви зоставались такі ж молоді. Хай вам таланить на житті війниві, хай роки і дні йдуть лише щасливі. Сімейного вам затишку і тепла, більше друзів, радості й добра. Хай вас зігріває людська теплота за все, що зробили за свої літа. Хай щастя рікою вам лється, і все у житті хай вдається. Хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многоє, многоє, благоє літ. Спасіба. Сама поставила. Ні, я ж не маю порізатися. Моя душа словами поета, не знаю якого. Слава Богу. Добре, за мною і много її. Так, де воно, чоловік? А кому вино? Вона. Я налил їй рюмку. Та не хочу. Давай сюди. За мала рюмка, ти большую. Ні, ну є стакан для цього. Ні, ви народилися. І вас батьки назвали таким гарним ім'ям. Бач, ми тільки говорили на днях. І все життя ви ще на щось надіялися. Надіялися на те, щоб було добре життя, надіялися на те, щоб родилися добрі діти. І слава Богу, воно все це збулося. І сім'я хороша, і діти хороші, і внучата хороші, бо було надія на те. І ще дай Боже вам, щоб була надія на те, що ви далі будете жити, процвітати, будете творчо працювати. Працювати по дорогах, що треба. Треба працювати. Так що вам здоров'я, натхнення і ось цієї надії. На те, щоб ще вас надія, щоб ще одна невісточка хороша в хату прийшла, щоб там ще внучата були. Не треба познайомитися. А далі посвіту, уточняй зразу. Але надія, дай далі вам. Надія умирає останньою. Давайте, дівчатки, за те, щоб була надія в кожного, щоб вона збувалася. Надія, надія. Ну, дівчатки, далі не дотягнуся. Дай Боже, тобі. Ну, дівчатки, йдемо за ту надію і мрію собі на кожного. Все, я надію, мрію. Так? Пийте пиві, дівчата. Горілка добра. Та холодний Одежда вмирає в Москві. Да, ми ж кажемо. Як не думаємо? Ні,
Я прийшла до школи, дуже рада, що доля мене така закинула, що я працюю вже багато років поруч з такою людиною. Дійсно, я вважаю, Надія, говорю на вас, людиною з великої букви, доброю, щирою, щедрою і чесною. Що маєте сказати, то скажете, а не так. Скажу одне, подумаю друге. Ну, я вважаю, що наша школа, кажуть, цього року вже перепрофілювалася. Ми вже маємо другу назву. Як? Вже все. Але я вважаю, що це поглиблене вивчення у нас почалося ще з того часу, коли прийшли в школу. Я не знаю, Надія Григорівна, за який час ви працюєте в нашій школі. 24 роки. 24 роки. Тому що я пам'ятаю ті вечори, які були. На жаль, вони у нас зараз приглушилися. Всі тут, всі мають якесь відношення до нашої школи. Хто працює, хто працював, хто вчився. І дійсно це були вечори, які сплочували колектив, здружували, всі ми один одного знали. Нам було цікаво і поспілкуватися, і все. І я дуже рада, що Надія Григорівна таким ідейним провідником і організатором цих вечорів були ви. Я пам'ятаю ті 23 залпи, пам'ятаєте, дівчата, да? Газета 23 лютого всім мужикам про кожного щось. Хто писав? Надія Григорівна. Оце на днях відкриваю газету «Віччя». Щось думаю, скажуть чи ні, мовчать. Відкриваю, дивлюся, Надія Григорівна і там. Я за вас дуже рада, Надія Григорівна. Мені було, що знає. Манилюк, що ви виходите вже і за межі області, що вас знає вже вся Україна. Я вам бажаю, в першу чергу, міцного здоров'я. Дай вам Бог здоров'я. Я дуже рада, що у вас дійсно хороші друзі, хороші діти, хороші рідні, чоловік, сім'я дружна, внуки хороші. Дай вам Бог здоров'я, дай вам Бог розквіту вашого таланту і надалі, щоб вас, щоб ми раділи за вас, а ви нас радували. Дякую. Ура! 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 Ну дай Боже, Надія Григорівна. Водичку, дівочки, з крану. Що ти не розводили? Що ви готуєте? З крану налити. Вона вже була. Тут нічого не можна знімати, тому що тут ще і картошку на вмивальні. Його можна постояти. Хто хай стоїть, той, що молодой, а вже бабусі туди сідають. Ой, ти, бабуся! Ой, бабуся на воді. Надія Григорівна! Бігом, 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 бігом! Не можу, у мене вже. А мене чужу тільки на так, трошки нижче. Ірочка, ти взагалі так, от між подушечками туди. Треба вмістити просто торт і сюр. Трошечки торт нахиліть, бо так, о, так. Не викиньте, дітки. Ви тобі як хочете, ну вміщаєте, я не знаю. Так, гуляшки, отак. Гуляшки, отак. Можете вміщаєте торт мені? Вміщаємося. Ой, тепер все вміщаєте. Так, класно. Класно. А не ви, я вас не можу. Сидіть. Розы. Три. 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 Точно. Ну, він нахвастує, познайомився. Ні. Я тільки не знімаю. Добре, що нам у нас є? Надія Григорівна Мусову. Так.
Тарілочки принести. Чи ви будете вже там накладати? Ви знаходите завтра. Цілий тиждень. Цілий дубочок. Ні, я його не бачила ззовні, але їсти і так хорошо, і пошити, і поршити. Горячий дуже. Наша тобі звичайна вода. Оля, наша тобі звичайна вода. Я з неї зробила бетей, правда? Гризна. Хорошо. Хазяйка. Дівчинка, чай добре. Я вже там з Мурузюком вчилась, з ким так, з Поляковською. А це все. А це вам нічого не говорить. Я фотографувала, як ви всі замовкували. А тепер як я. Але красиво, як стало, уже зовсім. Це ми мали самі зробити, вибачте, гості. Нічого. Так красиво не буває. Дівчата, так, подивіться, чи зброя у всіх є. Чи у всіх є зброя. А має хтось ще щось? Ні, дівчата? Ні? Все, ну, дівчатки, давайте, хлопці, давайте, дівчата, за ту птицю голубую, чи синю птицю. Хай у нас всіх буде. Ще три, раз, два, три не говорили. І чи ти вони оп'яли, вони поїдять. Ну, давайте поїмо. Ми тоді будемо говорити. Все, поїп'ємо. Руки пахнуть. Я скажу. Стоп, руки візьму. Руки в руки. Руки в руки. Просто навіть прозаїчні руки. Так? Ішли чотири брати дорогою. Побачили... Це вже поезія. Ні, проза. І побачили в ямі щастя собі. Один каже, хочу бути багатим. Ну, щастя дало йому пару мішків золота. Пішов. Другий каже, хочу бути сильним. Щастя дало, кинуло йому гантелі. Третій каже, хочу бути розумним. Дало йому щастя радянську енциклопедію. А четвертий каже, а чого ти тут в ямі сидиш? Давай я тебе витягну звідти. Ну, витягнув він четвертий брат, син, це щастя з ями, і щастя побігло за ним. От я вам бажаю, щоб щастя за вами все життя бігало. Спасибі, це хороший дуже тост. Давай, давай, хай вас зі мною рядом. Весь час мене переймає. Ну все, п'ємо. То стоїш і п'є до дна. Да, то все. Ну я вже сіла, то вже не буду. Ну то дна, ну то. Хоть друга половина. Ага, ну давай, так, хай каже, ми потім піднімемо. Поки чим біжім, нема сили підняти. Дорога Надія Горівна, я хочу вас привітати ще раз цією чудовою датою. З 55-ї вашої річниці. З 25-ї річниці. Хочу вам найперше побажати, щоб ви завжди були молодою, чарівною, такою, як я зараз. Завжди були для нас справжнім другом, яким ви для нас є взагалі в нашому житті. І щоб ви мали своє таке жіноче щастя, справжнє жіноче щастя. І здоров'я, наснаги, творчості і удачі. Так, і удачі, щоб ви за удачі не були. Яка казала така дівчинка. Ідемо і ще зараз вип'ємо. Підемо п'яте жіноче щастя. А це був не вас, це вона жінка. Якби був Васильович, він би тобі дав жіноче щастя. А ти ж вас ж немає у вас. Їйте, дівчатки, їжте другого. Там емірати. А ну, подавляй, ні. Оля, встань, я не знаю. Там емірати. Михайло Васильович.
тих? І іммігранти теж. Іммігранти. Я в турбіна. Що ти? Я тебе це точно накосив. Не могли дати мені парку. Де ж вона відрівчить, де хлопчик? Вас не вставили щось, ні? Я б вона не могла від курки відірватися. Вимірати. Ні, Микола Васильович. Дивіться, не говорив нічого. Так. Що ти сказала? Хорошо, що я? У бутині букет не щас. Дякую, що ви прийшли. Дивіться, все вже. Паша стоїть, сиди я зараз. Хом, я поки то ляжу. Спеціально світала на Карибі, щоб цвіти принести. А вона говорить, що фа-фа-фа-фу-фу. Ти знаєш, це... Що вона з'їла? Я так замучилася туди пролити. І більше нікого не з'їла. Булочки виросли, вже подібалися. Ну як же ти могла, Мироша? Я поділяла на 4 частини, баба ділю. Я навіть став на 6 поділити, щоб кожному по 6 частину дати. Вона говорить, даємо на 4. Ну разі можна, ну. А взагалі вона хотіла на 2 даже. Як я обжорство в рот, виходить на совісті. Ні, ну розумієш, я вийшов. Ну люди не сидять, розумієш, що діло? Якщо на 2 розділити. А що я з'їла, то я вже нічого не з'їла. Ну, можна. А дівчата у вас дівчата? Все нормально. Зараз я помию руки. Я ж помирюся. Я з цих пор приїхав, на Карибі слітала, я бачу, і все окей. І що, ніхто не дів? О, боги Олімпа! Хочу. А ми вас чекали, я спеціально... А це ви оставила, ну понятно. На завтра. Десь тут чуть-чуть, ну, ну. Щоб продлити. Ну, як, ну, сьогоднішній уходимо домой. Благодарю. Що ви прийшли к Наді? Поздравляю с днем рождения. Это очень хорошая вещь. За 30 лет я люблю ее так больше. Ну, я скажу, что больше. Чем куму свою. Это крестная мать моего ребенка. Вижу. А ты подивись, слез ты меня. Пойми мне. Душ дала. Мироша. Ты что? Я в том кино не виноват. Ты же обучаешь. Ну так вот ты же сам. Куда? Туда-сюда. Старая тряпочка. Мироша. Ну давай присядь. Присядь. Это открытие. Присядь. Ради бога. Нет, слушай, это... Поэтому я люблю вас, большинство вас людей я же знаю. Перед светом ты вот получил. Который, ну как... Хотели, Никола подумала, она не такая, что я была дыма искала. Приходили ко мне, день и ночь приходили. Было такое? Было. Все, вернула свою тарелочку, там же вылезла. Поэтому я вас люблю всех. Знаешь, что за... Девчата. П'янка де не лється, скажем. Да, конечно. Только я пошла на воду, вона вся розлазила. Любимую жену, ага. Я тоже люблю. Дивись, я його всього хлопцево клепала. Важно считать, что я тебе покрасила. Не важно. Ну, как бы оно ни было. Ну, сколько мы ругаемся, что мы ругаем в жизни? Ну, жена есть жена. Конечно. Это любимая жена. Да. И любима кума, да? Ну, и любима кума. И любима кума. Ой, вибачайте, я намечала, бо кіла тобі лише. Ну, жена є жена. Так, сідай, жена. Уйди. Там найкраще говорити. Ні, це не то, запоминається. Чого? Ні, з народним артистом, з цим великим артистом, в останню череду. Щоб пам'ятали, правда? Я все забула, того я... Знаєте що, як я прийшла в школу, мені Надія Григорівна, як? Не дала спокійно жити. Наша була тоді в студії, а вона мала клас. Поможи мені зробити свято, пам'ятаєте? Саме перша. І пішло потім і поїхало бати по всіх класах. Вже я говорила, що приходить вас до себе, до вас. Своїми бідами, з радістю. Не тільки тут всі. Я до вас приходжу, як до себе додому. Хочу вам сказати невеличкий такий тостик. За все добре. В цьому домі
і бути добром в цій хаті. Спасибі. І на мусимо з тобою. День-день. Як мій внук сьогодні казав, тук-тук, бабушка тук-тук. Масенький, Семен уже так сказав, так? А колись, як ви пам'ятаєте, ще Гріша був маленький, дзвонить. Бабушка на день народження, ми сиділи в тій комнаті, Свята ще ж була, так? Бабушка, любов моя, пам'ятаєте, приходить, плаче, що таке? Ой, Гріша, позвонив. Бабушка, любов моя, як не виконано були нас? Сині заходишка вообще моя симпатія. Да, да, такі видає шедеври, що куди. Дівчатки, давайте. Чорний пояс отримав вже. Ну, карате. Давайте, вип'ємо. Щоб всім було добре. Да. Я дуже щаслива, що ви до мене всі сьогодні прийшли, що я дожила до тих років, що я ще при здоров'ї, при розумі, так сказати. Все може бути в нашому житті. І я щаслива дуже, що ви до мене сьогодні прийшли з такою радістю, розділили моє свято. І мені дуже радісно було, весело сьогодні. І зовсім не важко було приготувати там все, що було для вас. Тому що кожної людини є найрідніші люди в житті. Це її подруги, це її рідні, сестра, там, брат, кого хто є. І без друзів прожити аж ніяк не можна. А тим більше, якщо друзі хороші, однодумці і добрі всі, то мені здається, що можна жити ще стільки ж. Ну, я не задержусь, пилуйтесь. Оживіться. Ну, як після такого цуканця? Так. Що ніби скажіть лучше? Я ж сказала, що я ж можна жити дуже довго. Ще стільки, ще стільки. Скільки Бог назначить, скільки я проживу. Так, що то таке. Давайте вип'ємо, щоб у нашій хаті ніколи сліз не було. Тільки сльози радості. Хай буде. Це такі білопромові, так? Ні, ну нож будуть. Я їй сказала, різь кілометра, тому що будуть жертви. Тут ви є. Ще одне, будеш жертви. Чи тоньше? Так. В мене просто не буде. Ні, вже все. Для питання слова було. Було, нехай ще гаряче. А хто каже, що не можна? Ні, ну все. Вже не можна. Я посмотрю, що ж. Наденька, знаєш. Любимая. А ще ти корзинки, Руслана, треба разом з фотографією. Ти мені треба отак стати. Чуєш? Ой, мама. Ще візьми корзинки старелочкою, положи з повною там отут. Чуєш ти, що за тобою? Це вона взагалі налазить. Руслана, візьми ще ті корзинки. Руслана, тарелочки поставлю ззаді. О, Боже, о. На второй раз. Бабі, не п'ю. Ні, ну, все, все. Ні, зав'ячку, мама. Валя, ми спеціально його прийняли, бо в нас вже душа не це не сприймає. Сядь, поїжджай, бо ти зараз. Ні, ні, вже все курі. То вже сльози допивала спеціально, щоб не було у вас в домі. Але мама вдруг стала пекти. Приймам? Так. Це що, ти корзинку, так? Ну, я тобі дала половинку. Ну, ще чуть-чуть. Света, чуть-чуть можна сісти на минуточку, да? А я от зараз... Так, от зараз Марія Григорьевна прекрасно. Знімаєш, да? Конечно. Она з тої сторони? Конечно. Наші вуха влізли, там ще. Чим варіє 40 гривень? Да. Вкусный вещь, я не могу сам разложить. Мы чуть-чуть отдохнем, потом разберемся. Не горите, а сейчас сберемся. Света, качум, беруся. Качумай. Качумай. Научил? Бачишь? Правда, я президент. Мы разлагодим. Дякую, що ви такі от є. І зціляєте в нас молодих. Молодих нас молодість зціляєте.
А чого? Блять, що ти хочеш? Що ти Ого-го-го! Так, трошки нижче, Ірочка, ти вообще так, між подушечками цієї голоси. Ми з тобою на балконі там. Я в кашлі, між подушечками. Боже, який голос. Так, папа. Зміни. Ну, хорошо, ти так повела, Крістя. Як новорождена, хрестила тебе, правда? Ти красиво вела душу. Да, ми їздили з Мар'яном до папа. Я пам'ятаю, що. Красива дівчинка, але ніби знаєш, як то піпу купили. Крапили вони. Ну, да-да, мамку спили. Как они... Подожди, они что, кое-как без ничего, что ли? Ой, так, идем гулять. Без коня?